Українці прокидатимуться на годину раніше. У ніч перед виборами з 30 на 31 березня Україна перейде на літній час. Не забудьте, стрілки годинника треба перевести на годину вперед. Перехід відбудеться по всім регіонам, окрім анексованого Криму і деяких районів Луганської та Донецької областей. Разом із Україною на літній час перейдуть понад 70 країн світу, окрім Росії, Білорусі та Ісландії. Нагадаємо, нещодавно депутати Європарламенту проголосували за скасування практики переводу годинника з 2021 року, але рішення ще не остаточне. Проте переважна кількість європейців, майже 84%, підтримують таку ініціативу. Лікарі ж зі свого боку зауважують, такі гойдалки у часі негативно впливають на організм людини, можуть загостритися захворювання нервової та серцево-судинної систем. Виникає депресивний стан, тривожність і апатія. Первую неделю-две после перехода на летнее время желательно не злоупотреблять напитками с кофеином, спиртным и разного вида стимуляторами. То есть если вы тренируетесь, старайтесь делать более спокойные тренировки, не силовые.